7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі бойовики минулої доби 6 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Били з заборонених мінометів 82-го калібру, великокаліберних кулеметів, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї поблизу Старогнатівки, Широкиного, Луганського і Кримського. Крім того, окупанти і далі здійснюють провокаційні обстріли неподалік ділянки розведення сил у районі Петрівського. Гаряче щоночі і на позиціях українських військових на Авдіївському плацдармі. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка. До Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побито осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення. Днем вони не дуже, а от ночі починають стріляти. Позавчора навіть з РПГ стріляли. Вечером. Тільки починає темніти, ОБСІ виїжджають, і вони одразу починають напоминати о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли. До позицій російських найманців настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Ну, вони вилазять оттуда і постійно з нього, то з вікна, то з кришею шмаляють. Окрім піхоти бойовиків, військові часто фіксують і ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну рідковато, але буває, що літають, да, это всіх завжди предупреждається і постійно за ними ведемо наблюдення. Видно їхні позиції, видно, як вони топляться, как бы, ну это естественно, теж ж люди. Проте, окрім ворога, є інший недруг – погода, і вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний степовий вітер. Температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів відчуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, учеплюлись, зробили бліндажі, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, как бы, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Необережність військових. Таку головну версію у справі вибухів на Балаклійському арсеналі оприлюднив начальник слідчого відділу ДБР. Через порушення техніки безпеки могли вдаритися два ракетні двигуни. Від зіткнення, ймовірно, виникла іскра, що і спричинила займання. Слідство ще триває. Нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації боєприпасів у Балаклії сталося кілька вибухів і пожежа. Загинуло троє саперів і ще троє зазнали поранень. На сьогоднішній день розглядається декілька версій, а допитано більше 100 людей на сьогоднішній день. Але ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні із-за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт. Обшук у головному управлінні Національної поліції Львівщини проводять детективи НАБУ. Перевірку слідчі розпочали щодо можливого зловживання посадовцями службовим становищем. А саме під час будівництва житла для правоохоронців у період з 2009 по 2014 рік. Про обшуки повідомили у соцмережі на офіційній сторінці НАБУ. Деталі справи правоохоронці не оприлюднюють. У поліції Львівщини підтвердили факт обшуків. Однак жодних деталей не повідомили. У київській багатоповерхівці між мешканцями під'їзду розгорівся конфлікт через тріщини на стінах. Розломи утворилися з обох боків будівлі від 14 до 3 поверху. Мешканці 75 квартир кажуть, усе через сусіда, який на останньому поверсі затіяв масштабне будівництво. Деталі з'ясовували мої колеги. Будматеріали під під'їздом і несправний вантажний ліфт, яким на останній поверх підіймали десятки тонн вантажу. Мешканці багатоповерхівки скаржаться, це їхній сусід вирішив добудувати до своєї квартири ще один 15-й поверх. Ви бачите, що там фасад тріщить з цієї сторони, з іншої сторони. Так не можна будувати. Ми живемо під ним.
І у нас ще з мая місяці він нам заляв ванну кімнату на першому етажі. Ми йому це сказали, але він каже, мене зараз нема в Україні. Якби я приїду, я вам все зроблю, ремонт, якщо там щось потрібно робити, все зроблю. Але він нам цього не зробив. Люди розповідають, на контакти з ними сусід не йде і документів на будівництво вони не бачили. Власник з'являється тут виключно після того, як мешканці блокують ліфти. В іншому разі він сюди не приїжджає. Мешканцям він нічого не предоставив. І на збори він категорично, він відмовляється прийти. Правда, люди пішли шукати в ЖЕК, але марно. З нами через відсутність керівництва там теж спілкуватися не стали. Нема зараз нікого, директора теж нема. А можна якось зв'язатися з ним? Я зв'язувалась, він телефон не бере. Показати дозвільні документи нам погодився сам власник помешкання під Горищем. Каже, має дві тераси. На одну документи вже готові, друга в процесі оформлення. Оце той проєкт, що зараз захищається з оцим покриттям. Витяг по захищеному проєкту з Державного реєстру речових прав. Тут є далі договір з ЖЕКом на обслуговування цього помешкання вже з захищеним проєктом. От технічний паспорт. От цей проєкт. Чоловік запевняє, ще один поверх до квартири добудовувати не збирається, та й дозволу на це немає. Все, що з надбудов, це покриття з теплою кришею, і оці стовпчики, і вікна. Все. Оце все, що тут буде. Щодо тріщин у фасаді, каже, з'явилися ще до початку ремонтних робіт. От тріщина, от тут та квартира десь щось замазала, може пару років тому, може ще щось. Але мешканці кажуть, що це все я. Довести, що тріщина не його провина, власник квартири збирається за допомогою експертизи, результати якої має отримати через місяць. Однак інші мешканці теж не поступаються і мають намір звернутися до прокуратури, аби з'ясувати, хто винен у руйнації будинку. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Нацбанк презентував монети номіналом 5 гривень. Вони надійдуть в обіг 20 грудня. На монеті, як і на банкноті, буде зображений Богдан Хмельницький. Наступного року НБУ випустить монети номіналом 10 гривень. Ними можна буде розраховуватися паралельно із банкнотами відповідних номіналів необмежений період часу, поки вони поступово не витіснять відповідні купюри з обігу. Спеціально виводити 5 і 10 гривневі купюри у НБУ не планують. Кількість жертв внаслідок нищівного землетрусу в Албанії зросла до 22 осіб. Близько 600 постраждали. Рятувальники досі шукають людей під руїнами у містах Дурисі і Туман. Там трусило найсильніше. Албанці, чиї домівки зруйнували підземні поштовхи, мешкають у тимчасових прихистках. Їх створюють у громадських місцях, зокрема на стадіонах. Нагадаю, напередодні поблизу столиці Албанії Тірани стався землетрус магнітудою 6,4. За ним відбулася низка авторшоків по всьому західному узбережжю країни. Слухання щодо імпічменту Дональда Трампа відбудуться 4 грудня цього року. Відповідно, листа оприлюднив голова судового комітету Палати представників США Джеральд Надлер. За його словами, на слуханнях можуть висунути офіційні звинувачення Трампу. Глава Білого Дому має час до 1 грудня, щоб обрати адвоката і підтвердити свою присутність на слуханні. Невідомий лайнер порушив повітряний простір над Вашингтоном. Літак не відповідав на виклики диспетчерів і не подавав жодних сигналів. Військові підняли в повітря винищувачі на перехоплення. Територію довкола Білого Дому та Капітолію оточили, частково евакуювали персонал і відвідувачів. За кілька годин надзвичайну ситуацію скасували. Що за чужинець пролетів над столицею США, не повідомляють. Посилюється снігопад в американському штаті Колорадо. Півтисячі рейсів скасували в міжнародному аеропорту Денвера. Негода особливо дошкуляє пасажирам, які прямують у гості на День подяки, що відзначатимуть у США завтра. Водіїв закликають не користуватися автівками. У деяких районах випала аномальна кількість снігу. Таких заметілей тут не бачили кілька років. Вуличний туалет уперше удостоївся персональної виставки у Парижі. Понад півтора століття ці темно-зелені конструкції були неофіційним символом міста, як Ейфелева вежа чи круасани. Свого часу вони також слугували сховком для обміну інформацією серед шпигунів і бійців опору. Останній вуличний писсуар у Парижі демонтували 1984 року. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.